Ви слухаєте передачу «Тисячолітня любов русинів до богослуження, до церковних постів, до монашеського образу життя» сформувало наших людей церковних як настоящих богословів, знаючих Бога. В Євангелії юноша-юрист прийшов теж іскушати Ісуса. Вмісто того, щоб сказати: «Господи, що мені повелиш робити?» Так казав Савл, коли Господь зустрів його перед Дамаском у великій світлості. Та не казав Павелош: «Ну та йду дочитав книжки, допозирав у телевізор», а сказав прямо: «Що мені велиш робити, Господи?» Сьогодні ми чувствуємо, що нам не треба якісь докази, нам не треба слухати когось. Ми обладаємо опитом богообщення. І того юриста, котрий приходить до Ісуса, ми восприймаємо серйозно. Но відповідь Ісуса його ошеломила. Він думав, що загарбати від чужих народів. Так розуміли люди смисл битія у Старому Завіті. І вдруг Ісус йому каже: найголовніша заповідь – полюби Бога твого всім серцем, всією душею, талантами, способностями. А друга подобна їй. Но обратіть внимание, подобна. Яка може бути подобна заповідь «полюби Бога»? Ісус каже: полюби ближнього, як сам себе. Та що я маю ближнього любити, як Бога? Ні. Бога любити в першу чергу, а ближнього не як Бога, а як сам себе. Радіо Лада. Радіо Лада. Юрист був ошеломлений цією відповіддю. Як можеш любити ворога, як сам себе? Треба ще й на ворога часть бюджета поділити. А виясняється, що так. І якщо лікарі кажуть, що правильний діагноз – це половина лічення, то й ми кажемо в духовному: якщо тобі враг покладе добрий діагноз, що ти не ангел, що у тебе і тут язва, і там язва, аби ти почувствував боль і вкусить і там, і там. Треба платити учителеві? Треба. Можливо, не грошами, але уваженням. Ворога треба уважати на те, що каже, мати у виду, що він є, і зорко за тобою слідкує. Кіт не способний здумати, що Бог за тобою дивиться, то хоч подумай, що враг уважно камеру поклав, аби видів, де ти ходиш, що робиш. Що ж нам робити в сьогоднішній день? Як поступити? В першу чергу Господь нам каже: якщо світло Христово нам дає інформацію о лиці Ісуса, коли Христос сказав даже апостолу, котрий ісповідав Ісуса Господом: не плоть і кров відкрила ти, не університетська освіта, а Отець мой Небесний дав тобі такі знання. То ми сьогодні кажемо, у церкві люди мають освіту від Бога напряму. Наскільки богообщення у чоловіка є, настільки знає Бога. Слово «богослов» означає не закінчивши якусь академію. Богослов – знаючий Бога. Так у церкві 3 богослови: Іоанн – богослов, Григорій – богослов і Симеон – новий богослов. А хто ми тоді богослови? Маючи документ, що ми прослухали курс семінарії і академії. Но лише після того, як ти зі своєю корочкою прийдеш і через молитву, пост і богослужіння отримаєш світло Христово, з того моменту ти богослов. Радіо Лада. Радіо Лада. Опит молитвеного богообщення знаходимо у пророка Давида. В своїх псалмах він розкриває, довеличує молитвенное і радость богообщення, скорбь, а ще такое общення втрачається гріхом. Пророк видить, що гріх – це не просто зовнішня акція, а вірус, який убиває душу. То, що беззаконники хваляться беззаконнями, псалмопевець у 51-му псалмі так і назвав: «Що ти хвалишся в порочності своєї і в злобі сильної міри цього? Беззаконня у тебе кожний день, но той, хто увидів гріх, возвращається к своєму внутрішньому міру со словами: найпаче ім'я Боже от беззаконня моєго і от гріха моєго очисти мене. Да, я беззаконня моє знаю, і гріх мій передо мною є всегда, як на моніторі. Моє беззаконня постійно перед моїми очима.
Воно привижається в привидіннях, страхах, в сні і наяву. Воно мучить чоловіка, грішника, начисто лишає покоя його, даже во сні, отвращає од нього лице Бога. Господи, не отврати, не одверни лице Твоє од гріхов моїх, а всі беззаконня мої очисти, обо мир покоївся в моїй душі. Но осознає пророк Давид, щоб побідити гріх як смертельний вірус, ото не під силу самому чоловікові. Ведь і брат не ізбавляє від власти гріха, і збавить ли простий чоловік. Не отдасть чоловік Богу і за ізмени йому викуп просто сам за себе. Псалом 48. Так же простий чоловік і не оприділить сам ціну за іскуплення душі своєї, і не отплатить його сам, аж би трудився вовік. Той же Псалом 48. Виход для спасіння чоловіка і всього чоловічества єден, і он обіцяний був в словах Божих, сказаних пророками. Радіо Лада. Радіо Лада. Обаче, значить, лиш сам Бог ізбавить душу мою із руки власти ада, а ще лиш всецілого, всього восприйме мене в Боговоплощенні. Псалом 48. За сіє возвістять міру й самі небеса про правду і про оправдання Його. Давид і просить прямо Бога, і збави м'я кари за гріхи оправданням от кровей Твоїх, Боже, кров'ю креста Твоєго, Боже, спасіння моєго. Лиш так возрадується язик мой правді Твоєї і оправданню. Давид так і говорить: Тобі, Богу, я согрішив, і лукавиє перед Тобою сотворив. Ну аж би лиш Ти оправдався за нас, як обіщалося в словах Твоїх, переданих через пророків. То Ти би й побідив гріх, но лиш до того, як прийдетеся судити весь род чоловічський. Тож звучить молитва Давида в 50-му псалмі, як Набат: «Воздай мені радость спасіння Твоєго, і духом владичним потому утверждай мене, і збави м'я оправданням от кровей Твоїх, Боже, Боже, спасіння моєго». Так возрадується язик мой оправданню і правді Твоєї. Господи Боже мой, я возвав к Тобі, і Ти зцілив мене. 29-й псалом. Господи, возвівись із ада душу мою, і спасавись мя от сходящих в ров погибелі. І вот Спаситель прийшов в мір, благовістив правду і оправдання церкви великий. Псалом 39. Тогда й благоволиш принестися в жертву правди, возношення і всесожигаємоє. Пише Давид у 50-му псалмі, у 21-му віршові: «Лише тогда возложать на алтарь Твой тельці духовні жертви, якими наповнений благословенний Новий Завіт». Ви слухали передачу «Тисячолітня любов русинов до богослуження, до церковних постів, праздників, традицій, монастирів» сформувала наших людей в настоящих богословів, людей, знаючих Бога. Радіо Лада. Радіо Лада.